Згідно правил карантину, у салоні автобуса тільки сидячі пасажири. Михайло Куш каже, на маршруті автобус їздить згідно графіка. 21-й і 51-й – це вони більш порядно їздять і вчасно. Люди розчитують на їхню пунктуальність. Ці 21-й, 51-й, не так, як тролейбуси, не так, як маршрути. Ну, маршрутки, ну. Ці ще, вони виживуть. Просто люди розраховують свій час. І в тому питанні, що вони вчасно їдуть тоді, коли ну, це, їм потрібно. Водій 21-го і 51-го автобусів Валентин Глабай розповідає, що під час карантину з роботою почали звільнятися його колеги. Пояснює, зменшилася виручка, а пасажири сваряться, бо у салоні можуть бути зайняті лише сидячі місця. Просто возимо одних сидячих. Зараз 1 вересня пішла школа, всі спішать, всі на роботи. Ну, невиносимо їздити. Поначалу карантину були різні думки. Були просто, що хотілося кинути все і не виходити, щоб ну, на це все не дивитись. Багато звільнилось. Я точно вам не скажу, там, що пішли багато, пішли, каже, лучше я піду буду ту, на меншу зарплату, на менше все, ну, щоб мені ніхто не. Ну як, щоб. Пішли, от знаю, навіть там товариш пішов на фури, пішли багато. Ну, каже, лучше щебінь возити, чим оце цілий день з людьми. Підприємець Олександр Мішин розповідає, у парку є 38 автобусів та на лінію виїздять 22, а іноді 23 автобуси. Ми возимо тільки сидячих пасажирів і виручка нас дуже мала і не вистачає на заробітну плату. Підвищити заробітну плату водіям ми не в змозі. І на сьогоднішній день кваліфікований водій за такі мізерні кошти працювати не буде. Тому робота важка. Називає ще одну причину, яка впливає на денний заробіток. Автобуси мають в середньому робити 10 обертів в день. Наразі через такі пробки, які сьогодні в місті є де-факто, транспорт робить 8 обертів. Зменшилась виручка, тому що автобус простає в пробках і не може рухатись. Олександр Мішин додає, під час карантину на його підприємстві звільнилося 28 осіб, що працювали на маршрутах. Про те, що ситуація у Хмельницькому з водіями на приватних автобусних маршрутах громадського транспорту складна, підтверджує виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорів. Каже, це вплинуло і на нестачу транспорту в місті. В робочі місця на сьогоднішній день перевізниками дійсно вони подані всі оголошення в центрі зайнятості. На сьогоднішній день максимально проводиться роз'яснювальна робота і пошук водіїв дійсно. Дуже сприяло те, що відтіку кадрів сприяло те, що на сьогоднішній день знову відкрилися кордони, водії поїхали також на заробітки. Це також сприяло. Ну, ситуація складна. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.